З Вашингтона «Голос Америки» програма «Час Тайм». Я Руслан Петричка, вітаю. Цей тиждень у США буде поганим. Потрібно, аби всі залишалися вдома. І з таким поясненням у понеділок до американців звернувся головний лікар США. Станом 23 березня кількість заражених вірусом COVID-19 у США перевищила 41 тисячу осіб. Близько половини пацієнтів у штаті Нью-Йорк, який став епіцентром захворювання в країні. Аби сповільнити поширення коронавірусу, штати Каліфорнія, Іллінойс, Нью-Джерсі та Нью-Йорк оголосили заборони людям виходити з дому без нагальної потреби. Винятки становлять лише працівники критично важливих служб. А також людям дозволяється ходити в крамниці, аптеки і займатися фізичними вправами на природі. Але все це поодинці. Нью-Йоркська фондова біржа – перше за 228 років свого існування закрилася для торгів і закрила своє головне приміщення. Втім, біржа продовжує працювати онлайн. У понеділок основні індекси у США продовжували падати. Інвестори побоюються, що криза надовго зупинить американську економіку. Дональд Трамп заявив, що наступного вівторка, після завершення 15-денного періоду надзвичайних заходів, його уряд вирішить, чи продовжувати далі ці заходи. Стурбований падінням економіки, президент у твіті написав, що лікування хвороби не може бути гіршим за саму хворобу. Уряд США вивчає можливість відновлення роботи підприємств, якщо робітники працюватимуть у масках, рукавичках і дотримуватимуться інших заходів безпеки. У понеділок в Сенаті продовжилися переговори щодо економічного пакету допомоги американцям вартістю у 2 трильйони доларів. На цьому тижні два спеціальні авіарейси готуються зі Сполучених Штатів в Україну. У четвер, 26 березня, авіакомпанія МАУ доставить українців з Нью-Йорка у Київ. Квитки на цей рейс вже повністю розпродані. На другий рейс в суботу, 28 березня, квитки ще є, повідомили в посольстві України у США. Посольство України в Канаді тим часом повідомило, що 26 березня МАУ здійснить рейс також Торонто-Київ. Українці, які перебувають в Канаді, ще мають можливість зареєструватися на цей літак. Деталі нам розповів посол України в Канаді Андрій Шевченко. Наша головна новина полягає в тому, що у четвер, 26 березня, з Торонто на Київ вилетить спеціальний рейс, який доставить в Україну українських громадян, які до цього часу залишаються в Канаді. Це велика масштабна операція з урахуванням того, що деякі пасажири летітимуть аж з Ванкувера, то виглядає так, що географічно це буде наймасштабніша операція із тих, які зараз здійснює Міністерство закордонних справ України. Це наша спільна справа із посольством Канади в Україні, а також з міжнародними авіалініями України. Спеціальний рейс летітиме за маршрутом Київ-Торонто-Київ, і ідея в тому, щоб повернути додому і громадян Канади, і громадян України. Ну, наразі наш головний клопіт і наша головна турбота про безпеку. Ми просимо всіх пасажирів, що вони дуже уважно поставилися до своєї безпеки. Вони будуть в аеропортах, в літаку, тому кожен має бути озброєний маскою чи іншими засобами, які зроблять цю дорогу спокійнішою і які не залишать великих шансів для вірусу. Також ми орієнтуємо пасажирів на те, що вони були готові до перевірки і при посадці на літак в Торонто, і при виході з літака у Києві. І на те, що вони були готові до 2 тижнів самоізоляції після повернення в Україну. Ну, додам, що у 2018 році ми відкривали пряме сполучення між Києвом і Торонто. І я думаю, що в той момент ніхто з нас не думав, що з часом, в умовах цієї глобальної кризи, цей рейс, цей маршрут Торонто-Київ стане фактично такою лінією життя для українських громадян, які намагаються повернутися додому. Тому прошу тримати з нас кулаки, ми сподіваємося, що все прийде благополучно. І ми зараз хочемо одного, щоб всі українські громадяни, яких дуже чекають вдома, в Україні, які хочуть повернутися, щоб вони долетіли додому щасливими і здоровими. За інформацією українського МЗС, майже 20 тисяч українців хочуть зараз повернутися з-за кордону в Україну. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, вже незабаром в'їзд в Україну дозволять лише здоровим українцям, які пройшли тест на коронавірус. Суд у Нідерландах над 4 особами, обвинуваченими у причетності до збиття авіалайнера MH17 над Україною, провів сьогодні коротке засідання і зробив перерву до 8 червня.
Судді розглядали вимоги адвокатів до матеріалів, зібраних слідством та прокуратурою. Також чергово постало питання витоку таємної інформації слідства. Наш європейський кореспондент Богдан Цюпин розповідає, що сьогоднішнє засідання проходило за правилами карантину через поширення коронавірусу. Сьогоднішнє коротке засідання у судовому комплексі Schiphol під Амстердамом було дуже коротке, тому що судді проводили засідання насамперед в умовах карантину у Європі у зв'язку з поширенням коронавірусу на континенті, а також через те, що сьогодні було вирішено, що адвокатам треба дати більше часу на ознайомлення зі справами. Судді були розсаджені з порожніми кріслами між ними, щоб уникнути близькості один до одного. Нині вони вирішили, що засідання поновлять 8 червня, щоб дати адвокатам більше часу на приготування і ознайомлення з документами. Тут варто нагадати, що з 4 обвинувачених, яких судять заочно, лише один, громадянин Росії Олег Пулатов, має своїх адвокатів, які представляють його інтереси у суді. Інші троє фактично відмовилися від свого права на захист, не відповівши на виклики в суд. Підозрюваних обвинувачують не у тому, що їхніми руками був збитий малазійський авіалайнер, а у тому, що завдяки їхньому сприянню з території Росії на територію України була завезена ракетна установка «Бук», з якої і був збитий авіалайнер. І їх звинувачують у тому, що саме їхні дії спричинили смерть усіх 298 людей у літаку, що впав у Донецькій області на території, яку контролювали і досі контролюють російські сили. У перший день суду, 9 березня, адвокати Пулатова заявляли, що їм треба більше часу, щоб ознайомитися з документами. Тепер вони мають майже 3 місяці. Суд також постановив, що з матеріалами можуть ознайомитися адвокати потерпілих, але до документів не матимуть доступу самі родичі жертв. Суддя у Нідерландах сьогодні визнав, що вони побоюються витоку інформації. Не лише, що документи можуть опинитися у руках, наприклад, преси, але також і у службах російського уряду. Саме на адресу Росії лунали звинувачення у перші дні процесу про те, що Росія чинила перешкоди розслідуванню. А також лунала стурбованість долею свідків, на адресу яких надходили погрози і вважають, що їх можуть залякувати. Богдан Цюпин, європейський кореспондент «Голосу Америки», Лондон. Олімпіада 2020 вже офіційно переноситься. Міжнародний олімпійський комітет у понеділок оголосив, що через пандемію COVID-19 літні Олімпійські ігри в Токіо будуть перенесені, ймовірно, на 2021 рік. Олімпійські ігри переносяться вперше в своїй історії. Повністю скасовувалася Олімпіада 3 рази – в 1916, 1940 і 1944 роках через Першу та Другу світові війни. Ви дивитесь програму «Голосу Америки» «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Білий Дім дозволив компаніям-автовиробникам Ford Motors, General Motors та Tesla почати виробництво апаратів штучної вентиляції легень та іншого медичного обладнання, необхідного для боротьби з коронавірусом. Швидко, давайте, керівництво автоіндустрії, покажіть, на що ви здатні, підбадьорює їх у Твіттері президент Трамп. Різні бізнеси у США та інших країнах намагаються швидко адаптувати свої виробництва, аби забезпечити людей необхідним у цей критичний час. Про лікарні на круїзних суднах, пошиття масок в театрі і виробництво дезінфікуючих засобів у броварнях, продовжує Тетяна Ворожко. Ті компанії, попит на продукти та послуги, яких виріс в умовах пандемії, збільшують своє виробництво. Серед них – виробники туалетного паперу. У базованій в Атланті Georgia Pacific, яка виробляє популярні бренди Quilted Northern та Angel Soft, говорить, що їхні центри з дистрибуції за останній тиждень розіслали на склади та в крамниці на 120% більше паперу, ніж звичайно. Компанія Amazon, яка доставляє товари пошти, оголосила про відкриття 100 тисяч нових вакансій працівників складів та кур'єрів. Carnival Cruise Lines, найбільша компанія круїзних суден у світі, повідомила про можливість переобладнати свої судна під плавучі лікарні. Там готові до облаштування тисячі лікарняних палат,
включно із відділеннями інтенсивної терапії, де будуть розміщувати тих, кого немає коронавірусу COVID-19, аби розвантажити звичайні лікарні. Майкі Еррісон з круїзної компанії «Карнивал» сказав, що він надасть свої судна. І це у додаток до великих медичних суден, які будуть, якщо нам знадобляться, з багатьма кімнатами. Вони будуть пришвартовані у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі і у Сан-Франциско, в інших містах. Під потреби стримування та боротьби з пандемією перепрофілюють свої бізнеси в інших країнах. Швачки Чеського національного театру тепер шиють виключно маски для обличчя. Цього тижня у Чехії вступила у дію норма карантину, згідно з якою не можна з'являтися на публіці із незакритим обличчям. Маленька броварня в Манілі, столиці Філіппін, почала виробляти дезінфікуючий засіб для рук кілька місяців тому для власних потреб. Сьогодні вони нарощують виробництво. Коли ми почули про брак спирту і що люди запасаються вдома продуктами харчування, ми вже тоді використовували певну кількість спирту як дезінфікуючого засобу у броварні. А тепер ми почали більше виробляти і для споживачів. У Шотландії компанія Verdant Spirits, відома своїм джином та ромом, також переключилася на виробництво дезінфікуючих засобів для рук. Рецепт вони знайшли на вебсайті ВООЗ. Так, хтось показав мені рецепт на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Він дуже чіткий і зрозумілий, і з ним легко працювати. Також тут запустили сторінку для забезпечення безкоштовними засобами для санітарної обробки рук медичних працівників. І вже отримали чималі надходження. Бажаючих придбати їх товар також вистачає. Як тільки про це стало відомо, наш телефон більше не замовкає. Ми не можемо задовольнити усі потреби і розглядаємо можливість збільшити виробництво. Verdant Spirits буде розливати дезінфікуючий засіб у 5-літрові контейнери. Їхнім продуктом вже зацікавилися на Мальті, в Ірландії та в Сполучених Штатах. Тетяна Ворожко, Костянтин Голубчик, «Голос Америки». Служби швидкого реагування у США, зокрема пожежники, готуються до напливу викликів через пандемію коронавірусу. У Сполучених Штатах більшість пожежних станцій має і медичні підрозділи. І саме вони часто приїжджають на медичні виклики, які надходять у 911. Як бригади готуються до нових часів, як захищаються самі і що радять людям, розкаже Юлія Ярмоленко. Пожежники та працівники інших служб швидкого реагування очікують спалаху викликів, пов'язаних із коронавірусом. В окрузі Монтгомері, що в Мериленді, бригади швидкої допомоги озброюються додатковими аварійними комплектами для пацієнтів, працівників, медиків. Додаткове спорядження, маски, вбрання, захист для очей, щоб наші працівники були готові їхати на виклики до пацієнтів, які можуть мати COVID-19 або симптоми грипу, якщо вони кашлюють, чихають чи мають високу температуру. Офіцери та медичні працівники зустрічаються щодня, аби обмінятися інформацією. Це частина їхнього плану підготовки на час пандемії. Це як і кар'єрні працівники, так і 700-800 пожежників-волонтерів. В окрузі Монтгомері живе понад мільйон людей. Для капітана Оскара Гарсії бути готовим до коронавірусу – пріоритет. Ми маємо по 10 штук всього. 10 масок, 10 захисних пластин, 10 респіраторів для пожежників, але також для пацієнтів. У всьому окрузі 35 пожежних станцій, і всі бригади, які виїжджатимуть на виклики, матимуть ці набори, щоб ізолювати людей, які можуть мати вірус. Втім, каже Гарсія, деякі люди бояться дзвонити 911 через їхній імміграційний статус. Якщо вам треба будь-яка допомога пожежної служби у разі медичної чи пожежної небезпеки, будь ласка, набирайте 911. Коли ми приїжджаємо, ми не питаємо нічого про ваші документи чи імміграційний статус. Нині оператори 911 у випадках медичних викликів ставлять 3 додаткові питання. Чи ви кашляєте, чи підвищена у вас температура, чи є проблеми з диханням. Тим часом місцеві служби охорони здоров'я облаштовують мобільні станції для тестування та готуються розгортати тимчасові клініки, аби впоратися із потенційним напливом пацієнтів. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Залишайтеся вдома і будьте здорові. На все добре.